Тетяною Ліговською і шанувальником Євгена Потоцького. Окрему подяку хочу висловити співачці Людмили Соловіцькій-Шестерня. Висловлюємо велику подяку Олександру Бернштейну, найкращому другу талановитому децертівському музиканту, автору пісень «Звізда» та «Сіні огні». Олегу Петерстюку, менеджеру групи «Странники», і сьогодні теж у нас. Дякуємо Володимиру Аксюті за кліпи та фотографії, які використовувались для створення відеосупроводу. Репринцю Валерію Вікторовичу за наданий фільм «Квіти торговиці». Боженко Леоніду Олександровичу ТРК «Кропку» за допомогу переведення фільму у цифровий формат та організації зйомки сьогоднішнього заходу. Григорію Буртаєву із Лос-Анджелеса, автору вірша «Виходять странники із вічної дороги». Ігорю Савицькому та Абрамовичу Антону за виготовлення флаєрів. Тепер я хочу представити наш колектив. Дієві особи цього сценарію, цього спектакля. Євген Потоцький. Абольський Євгеній Вікторович, наш фотограф. Відпочиваюча пара в парку, виходьте всі сюди до мене. Пара в парку, Сімашко Ярослав Йосипович, завідувач відділу природи та археології, та Івашенко Олена Анатоліївна, старший науковий співробітник відділу історії. Гурт дівчат, Кашуба Ольга Віталіївна, завідувача відділу новітньої історії, кандидат історичних наук. Федорова Марія Андріївна, старший науковий співробітник відділу новітньої історії. Качук Тетяна Петрівна, лаборант. Дівчина-кореспондент Петренко Софія Олександрівна, старший науковий співробітник відділу природи та археології. Фотограф Недаренко Володимир Анатолійович, інженер культоохорони. Ведучий кореспондент, голос за кадром, Дворецький Віктор Михайлович, старший науковий співробітник відділу історії. Гример Сіраєва Ганна Петрівна, бібліотека. Ансамбль Березниківсько-Краєзнавчого музею «Струни серця», музичний керівник Зіневич Володимир Леонідович. Шевчук Ірина Валентиновна, завідувача виставковим відділом. Пожалова Тетяна Миколаївна, старший науковий співробітник цього відділу. Івашенко Олена Анатоліївна, вона у нас вже тут є. Сракач Наталя Васильівна, старший науковий співробітник відділу фондів. Самчук Олена Олександрівна, старший науковий співробітник відділу новітньої історії, кандидат історичних наук. Федорова Марія Андріївна, вона вже у нас присутня. Конченко Наталія Миколаївна, музейний доглядач, перед вами виступала. Музейний доглядач Любавська Наталія Андріївна, старший науковий співробітник відділу фонду. Саме цікаво, пошиття костюмів. Пошиття костюм мастера Тетяна Миколаївна. Це було на її плечах. Відповідальність за світло Коваленко Микола Анатолійович, реставратор. Коля, давайте за мною. Забігаю Людмила Олександровна, теж кнопку нажимала. Відео
Новик, Юрчук Віктор Сергійович, науковий співробітник. Оформлення сцени. Оцовко Олена Анатоліївна, заступник директора з господарських питань. І всі, хто під її керівництвом тут на драбині вилазили, спускалися, чіпляли, змінювали, шили, квіточки виробляли. Це Сімашка Ярослав Йосипович замінював. Євка Олег Вікторович завідуючи відділом реставрації. Бровченка Лідія Івановна, інженер. Всі наші доглядачі теж приймали участь. Ми завжди все робимо разом і всі самі. Москова Тетяна, Терещук Ніна Анатоліївна. Я хочу, щоб всі повиходили, щоб побачили нас, коли завжди до нас приходять. А якщо приходять, то бачать в одному кутку одного доглядача, в другому другого, а так разом ні. Ніна Анатоліївна, Коломієць Людмила Ігорівна. Кончинська Наталія Михайловна вже ви представляли. Помічник режисера, голос за кадром, Петренко Вікторія Віталіївна, заступник директора з наукової роботи і взагалі весь час прослуховувалися сценарії. Ну, ми ж артисти, ми ж знаємо як. І керували тут. Так, автор сценарію Шевчук Ірина Валентинівна, завідувача виставкового відділу. Я хочу ще раз наголосити про те, що ми робимо своїми силами. На превеликий жаль, але ми раді тим, що ми приносимо радість. Я думаю, що ви, як хто навіть і не знав Євгенія Потоцького, як хто, може, вже давно чув про нього, то сьогодні ви з ним просто познайомитесь. Я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли. Сьогодні розповіли про Євгена. Історії, моменти життя, які, я переконаний абсолютно, багато присутніх не знали і не здогадувалися. Але крім історії, пам'яті, експонатів, науки, сьогодні треба зробити ще один висновок. Чи необхідно бачити, шанувати, берегти ці таланти тоді, коли ми знали. Хочу надати слово голові Білоцерківської районної держадміністрації Машалку Вадиму Анатолійовичу. Нам дуже приємно його бачити на стінах нашого музею. Доброго дня. Хочу від свого імені, від імені колективу Білоцерківської державної районної адміністрації, від імені нашого губернатора Шандра Володимира Миколайовича, від імені колективу обласної адміністрації привітати вас з Днем театру і побажати з Міжнародним Днем музею. Я хотів би сказати, вибачаю, за помилку. Хотів би сказати велике дякую колективу на чолі з вами, Людмила Михайлівна, за ту чудову виставу, яка була нам показана. З дитинства являюсь шанувальником. Взагалі Євгенія Потоцького, його творчості. І тому сьогоднішній день, знаєте, якийсь екскурс в юність. І те, що ми побачили, дам оцінку як маленький професіонал. Навчаючись в інституті, 2,5 роки займався в театральній студії. І дивлячись на виставу сьогоднішню, реально розумію, скільки сил, часу і душевного тепла потребувала сьогоднішня ваша презентаційна вистава. Хотілося б... Два слова. Знаєте, те, що нас зібрало сьогодні, це Міжнародний день музеїв, це пам'ять про Євгенія Потоцького, це взагалі об'єднання якесь на рівні душевному, тому хотілося б подякувати.
всім тим людям, що були задіяні в організації цього чудового вечора, подякувати всім тим людям, які прийшли і знаходяться в глядацькому залі, і подякувати. Шановні друзі, я просто хочу, щоб ще хвилинку вашої уваги. Зараз від імені всіх шанувальників творчості Євгена Петровського, від прошу виступити Людмила Салевінська Шестерня, яка вам до вас звернеться з проханням. Це її особиста, але ми його підтримуємо. Шановні гості, Шановні гості, Київська асоціація артистів естрадного мистецтва України, представники наших національних товариств міста Біле Церкви, шанувальники творчості Євгенія Потоцького, звертаємося з проханням до міського голови Біле Церкви Савчука Василя Петровича у сприянні відкриття пам'ятної меморіальної дошки на будинку по вулиці Чуйкова, 70, де жив і творив талановитий співак, композитор, аранжувальник, поет, актор, фотограф Рафа Потоцького Євген Потоцький. Проведення щорічного музичного фестивалю «Покров музики» імені Євгенія Потоцького та назвати одну з вулиць міста ім'я Євгенія Потоцького. Просимо всіх згодом підписати цей лист, який знаходиться на першому поверсі своєї представників ініціативної групи. Ну, додайте ще те, що ви сказали, що меморіальну дошку шанувальники виготовили за свій кошт. Тобто, це трошечки змінить напругу міської влади, тому що зараз дуже в цій залі... Пожалуйста, може хтось ще... Вибачте, я хочу сказати маленьке, коротеньке слово. Олександр Заєць. Ми з Євгеном були приятелями, я думаю, як практично всі музиканти нашого міста. Якось одного разу він у мене залишив, забувся, мабуть, невеличкий пакуночок з медіаторами. Це ті невеличкі пластинки пластмасові для гри на гітарі. Зараз їх вже таких практично ніде немає, це ще совітського старого зразка. І вони лежали довгий час у мене. І я вирішив їх принести на цю подію і подарувати всім. Я ще хотіла сказати, що ми зробимо виставку. Зафіксували. Можеш сказати два слова щось, якщо є бажання? Ну що ж,
те, що відкрили дошку на будинку. Якраз це в нашому районі вокзальної. Ми підтримуємо цю ідею. І щоб про нього пам'ять так. Пішла у віки. Так, щоб про нього молодь знала, тому що це наш ровесник. Тому що ми трошки старші були, але слухали всі. Але хай і слухають зараз і підростаюче покоління. Хай знають наших героїв міста. Добре. Тебе? На фоні цього? Цього? Як прихильник таланту, так? Можна, так? Я знімаю. Добре, що мій товариш Юра позвонив мені і сьогодні поближ, Юра. І нагадав, що сьогодні буде така чудова подія. Угу. А то в мене якось з голови вилетіло. А тут Юра дзвонить, каже, сьогодні у нас буде музей «Вечір пам'яті Потоцького». Угу. Я швиденько кинув всі справи, зібрався і згадав, що там медіатори колись Женя в мене оставили, багато років в мене лежали. Я вирішив, що це якраз такий хороший момент поділитися цю маленькою, скажімо, спадщиною і на пам'ять про Євгена Потоцького. Я приніс медіатори сюди, в музей, думаю, хай краще буде тут людям якась пам'ять про цю подію про цей день. От. І був я прямо приємно здивований таким театралізованим шоу, такою мистецькою виставою, можна сказати. Да. І музика гарна Євгена Потоцького звучала. І це, звичайно, було приємно всім нам і мені згадати нашого видатного, да, нашого видатного земляка, музиканта Євгена Потоцького Семененка. Добре. Юра, два слова скаже. Дякую, що так все гарно. Я би сказав, душевно. Я думаю, це початок, а можна потім зробити рок-фестиваль імені його і робити це все. Хороший. Зафіксуємо це так поближче, щоб була згадка. Так, це ж не заробити тут. Можете щось сказати, два слова, якщо щось, може, знаєте. Я дуже вам вдячна за таку чудову програму. Дякую. Я в захваті. Я дуже-дуже в захваті. Я навіть не чекала, що так воно буде. Все прекрасно. Відьма дуже любив Женю. А я вибачаюсь, нічого не буду казати, тому що... Як прихильник таланту, прошу. А ну так, да, це самий головний організатор. Нате, можна вийти? Спасибо. Питались. Вася, знімай. Я знімаю. Ой. Спасибо. Прошу, прошу. Тільки щоб влада почула нас, влада. Так, я думаю, нас почули. Його дійсно пісні актуальні, як ніколи. На всі часи. Так, да. Я їх слухала і просто диво давалася, як думати. Вони актуальні. Да, от умні пісні, вони завжди. Кожен тебе пісні думати, так? Так, добре. Все. Так. А ну, встаньте.